Це є два такі головні осередки паломництва в Словаччині – Літманова та Лютина. Віддалені від себе десь кілометрів, по дорозі по асфальті десь кілометрів 80, але так напрямо понад 50. Це було такий похід через гори, чудові краєвиди. Але найгарніше було те, що це було насичене молитвою, розважаннями, спільними молитвами в церквах, службами. І зустріли дуже багато таких привітних людей, які нас зустріли, дали нам дах над головою, зварили якусь страву теплу, щоб ми могли поїсти. Бо це людині також потрібно. Ми всі сюди зранку спішили, встали, прокинулися, їхали, добиралися для того, щоб тут зупинитися, щоб тут побути трішки сам на сам з Богом, щоб поділитися з Богом тими думками, які нас турбують, розказати Богові чи задати йому ті питання, які наколо наше серце. Просто це також нагода переглянути своє життя, заглянути в своє серце. Часто кажуть, що проще це є дорога до себе. Знаєте, ми йдемо по дорозі, їдемо дорогами, але ми з вами також і рухаємося десь напрямку до себе. Для того, щоб себе зрозуміти, для того, щоб посповідатися, для того, щоб помолитися і дозволити просто собі десь духовно пережити особисту зустріч з Господом Богом. Організували всеукраїнську прощу для українців зі всієї Словаччини, а також були присутні священники, приїхали і люди так само приїхали із Австрії, приїхали з Угорщини. Ми також мали і вечірню, і мали нічні чування, і так само мали похід зі свічками до відпустового цієї гори, де ми і служили службу Божу, молилися разом спільно. Люди тішаться, радіють, гарно було, приємно помолитися, спілкуватися, сповідатися, прийняти Євхаристійного Ісуса. Було присутньо багато священиків і єпископів, за що їм так само щира вдячність. Те, що ми можемо з вами молитися, це власне Божим. Те, що ми можемо в такій великій кількості зібратися тут, з різних куточків Словаччини, Угорщини, це велика ласка Божа. І своїм важливо зрозуміти, що дійсно це нас робить і обидві людьми. Внутрішня свобода. І сьогодні згадав на найбільшого Йосифа Сліпого, який стільки років провів в тюрмах, у в'язненнях, в кайданах, але весь той час беріг собі внутрішню свободу. Коли наші рідні, близькі, хоч і страждають в Україні, але вони мають внутрішню свободу, і люди з вами. Я вже давно вирішила взяти той шлях служіння Богові у своєму житті. І те, що я приймаю присягу перед самим Господом служити йому все життя, то те саме, якби і є. УМХАТ – це такий осередок, така спільнота, яка дуже сильно допомагає служити Богові. По-перше, там знаходити родину у Христі, справжню родину, справжніх друзів. І по-третє, насправді служити Богові з людьми, які самі йдуть до Господа, набагато легше. Для мене ця присяга є дійсно особливою через те, що я обдумувала довго своє рішення. Але, чесно кажучи, ще десь восени я все-таки зрозуміла, що я хочу стати членом УМХА, я хочу якось послужити Богу, я хочу зробити щось корисне. І дійсно в цій спільноті я знайшла себе, я знайшла Христа, і я знайшла себе в Христі. Найважливішим завданням українців в Словаччині – це розповідати про Україну. Розповідати, хто такі українці, розповідати про українську культуру і, звісно, об'єднувати українців у Словаччині. Ми повинні спільно підтримувати Україну і тут, за кордоном. Це найважливіше завдання українців, які проживають за межами нашої Батьківщини. Слава Ісусу Христу! Мене звуть Оленка, я з Харкова. Зараз знаходжусь в Братиславі. На прощу приїхала, бо в буднічних своїх днях я втрачаю Бога, і на прощі я хотіла віднайти знову Бога в своєму житті, перемислити своє життя, щоб моє життя було скероване на славу Божу. Я сама з Львівської області, в Словаччині працюю, а на прощу приїхала сюди, щоб віднайти духовний той стан, який вже давно шукала. І тут знайшла багато друзів, також знайшла той спокій, який душа потребувала, зараз такий нелегкий для кожного з нас час.